у колону прихильників проросійського блогера Шарія. Один із учасників акції використав газовий балончик проти правоохоронця. За фактом порушили кримінальне провадження. Іншим зараз ще надамо юридичну оцінку їх діям. Трохи пізніше повідомлено, чи буде ще хтось затриманий по кримінальним провадженням або будуть складені адміністративні матеріали. За медичною допомогою поки що ніхто не звертався. І є в нас три звернення. Одне з Мар'їнського парку, коли вже проходила акція під офісом президента, дві особи зателефонували до поліції і сказали, що на них напали. Водночас сьогодні журналісти різних видань зафільмували випадки можливого перевищення службових повноважень правоохоронцями. Зокрема, одного із чоловіків поліціянт ударив ногою. У самому Міністерстві внутрішніх справ повідомили, під час затримання, ймовірно, силовик не дотримався закону. Його відсторонили. Ще двох правоохоронців усунули від виконання обов'язків після подій біля Шевченківського райсуду у понеділок. Тоді поліціянти вдарили кількох людей, а народному депутатові порвали футболку. Долучаємо до нашої розмови Сергія Тамаріна, голову Київського осередку партії «Національний корпус». Вітаємо вас, пане Сергію. Доброго дня. Як ви оцінюєте ось ці сутички, які сьогодні відбувалися? Ну, я зазначу нашим глядачам, якщо я не помиляюся, все ж таки там не одна акція проходила. От що більше спровокували ці сутички? Різні погляди обох сторін? Чи все ж таки через те, що було скупчення різних поглядів, тому що різні акції взагалі з різними мотивами туди прийшли люди? Ну, давайте я простіше поясню. Така реакція – це цілком природня, нормальна реакція українського суспільства на проросійські, антиукраїнські прояви, які в собі втілює партія Шарія, умовна партія, онлайн-партія Шарія. І це, на жаль, логічний наслідок, коли ці люди будуть виходити на вулицю, то, скоріш за все, свідоме громадянське українське суспільство буде їх наздоганяти стільки, скільки вистачить сил. Тому що я можу від себе сказати, як ветеран, який 5,5 років провів на фронті, що війна за нашу незалежність не тільки точиться на фронті, вона відбувається на кожній вулиці, вона відбувається за нашу культуру, за традиційні українські цінності, за нашу історію та незалежність у кожному місці. І всюди, де будуть з'являтися проросійські сили, всюди, де будуть з'являтися подібні антагоністи всього українського, котрими є шаріовці, всюди будуть виходити українські люди, всюди будуть з'являтися небайдужі патріоти і будуть, на жаль, такі ситуації. А є якісь, можливо, чи формули, аби уникнути безпосередньо сутичок, аби не порушувався закон? Зрозуміло, що дозволено нашим законом висловлювати свої думки, виходити на мирні акції. А от є якісь, можливо, дійсно засоби, аби уникнути сутичок, аби не зашкоджувати одне одному так тілесно? Так, звісно. Якщо в Україні повноцінно реалізовувались би усі закони, які захищають українську територіальну цілісність, реалізовувала б свою роботу СБУ, то таких би, як Шарій, таких би, як, не знаю, там, Медведчуківські, всі опозиційні платформи, ніколи би не мало існувати взагалі. І відсутність їх повністю би спростила українському суспільству життя. Тому що, ну, всі розуміють, що це внутрішні наші вороги. І висловлювати думку одне, а інше, коли ця думка протирічить територіальній цілісності України, коли вона протирічить українським інтересам, це вже не думка. Це вже праця на боці ворога. Це вже колаборація. Це вже здача державних інтересів. Так чому ж не реагують правоохоронні органи, якщо дійсно своїми гаслами, от, до речі, з вашої точки зору, чому вийшли ці люди, шарійці, так, як ви їх називаєте, що вони хотіли, навіщо вони взагалі, як це так культурно сказати, поперлися до Офісу Президента, так? Чого вимагали і чому не реагують правоохоронці, якщо дійсно їхні гасла протирічать нашому законодавству? Ну, на жаль, по-перше, в українській владі повинна бути політична воля відстоювати українські інтереси та бути україноцентричною владою і реалізовувати як на внутрішній, так і на зовнішній арені, оліцетворяти, так би мовити, Україну.
цього немає. Влада слабка, влада імпотентна, влада думає, як свої інтереси захистити в першу чергу. А від цього іде і слабкість у служб, які повинні цим займатися. Це по-перше. А на друге ваше питання, тобто чому вони на теж питання, чому не реагує влада, ну у мене теж питання, чому вона не реагує. І поки не буде реагувати влада, буде реагувати український народ. Ну, поясніть просто з точки зору, тому що якщо люди не стежили за тим, що відбувається сьогодні біля Офісу Президента, вони не розуміють, чого прийшли ті люди, чого вимагали, в противагу, чому з'явилися ви там, так, і чому влада, як ви кажете, бездії. От чого хотіли ті люди, чого вони туди поперлися? Відповідаючи, да, на друге питання, дуже просто можу пояснити, що Толя Шарій зараз сам, по-перше, перебуває за кордоном, закликає людей озброюватись, виходити, комусь там протистояти, наймає спортсменів і, ну, відверто провокує на вулиці конфлікт. Це по-перше, причому не з'являючись тут особисто. Але це вже такий морально-ділове питання, і те, що він звичайна криса, це всім зрозуміло. Але чому він це робить? Через те, що він зараз перед виборами, маючи певний рейтинг, просто продає франшизу на свою партію, продає прохідні місця до міськрад, продає прохідні місця в парламент. Пане для Сергію, нього це звичайний бізнес. Так, пане Сергію, так, розкажіть, будь ласка, можливо, саме проти чого ці активісти на підтримку Шарія протестували, які гасла? Чи правильно ми розуміємо, що це були заклики щодо російської мови як другої державної, та саме з приводу побиття журналістів проросійських цих? Саме чого вони вимагали і чому відбулася сутичка між активістами нацкорпусу та саме цими прихильниками проросійського блогера Шарія? Так, це дві різні речі. Вони вимагали, дійсно, вони використали привід того, що за день до цього під судом їх журналіста попросили там відійти від акції, і вони вийшли як під приводом того, щоб дати можливість там вільній пресі працювати. Окрім цього, ну, вони скандували там, просили вийти Зеленського, просили піти Зеленського. Це взагалі насправді не має значення, тому що про що б вони не скандували і проти чого б вони не виходили, вони п'ята проросійська колона. І реакція, не важливо, що вони вимагають, важливо, що вони взагалі існують і дозволяють собі відкрито проросійські озвучувати інтереси. Саме на це є така реакція українського суспільства. А проти чого вони там проводили свої демонстрації, це вже вторинне. Тому що це все для них просто привід заявити про себе публічно, щоб Толя Шарій, перебуваючи за кордоном, міг більше подорожче продати свою партію. Саме з приводу суточок, розкажіть, от що спричинили, як виникли, і загалом ваша думка, що от наразі з цими 15 особами, з цими 15 активістами, які перебувають, які були затримані правоохоронцями, яка ситуація з ними нині, і от що призвело до сутички? Ми зараз перебуваємо під Печерським райвідділком поліції, куди було доставлені, не можу підтвердити, 15-12 наших активістів. І частина з них вже вийшла, деяких допитали, на деяких склали адміністративні протоколи. З ними працює адвокат, незабаром він вийде, і ми зможемо вже, ну, повну інформацію мати після того, як це прокоментує адвокат. Тому, я не знаю, видно чи ні, саме зараз ми з активістами продовжуємо знаходитись під Печерським райвідділком. Так, видно. А от сам, так, саме розкажіть, на вашу думку, чи гарно спрацювала, ну, як працювала поліція сьогодні, саме коли затримували активістів, то проросійські активісти, які прийшли на підтримку Шарія, вони вигукували гасла «Дякую поліції». От ваша думка ще з приводу цього? Ну, роботу поліції мені важко прокоментувати як адекватну. Були прояви трошки неспіврозмірного застосування фізичної сили. Але те, що, ну, дуже яскраво виглядало більше те, що виходили проти поліцейського свавілля самі ж активісти Шарія, а потім ще їм і дякували. Ну, це говорить про відсутність позиції, про відсутність хоч якоїсь там ідеології у цього скупчення народу. Та взагалі, знаєте, формує таке вже
нове поняття в Україні як Петушарії Авакова, тому що по-іншому цю ситуацію я прокоментувати не можу. А як можете прокоментувати саме ситуацію, що відбувалося під судом Стерненка, коли от саме що і стало причиною, що ці активісти сьогодні, які вийшли на підтримку Шарія, заявляли, що утискали журналістів? От саме тоді ж також сталася сутичка і були затримано п'ятеро людей. Я, на жаль, там не був і не бачив цієї ситуації, але, звісно, перешкоджати роботи пресі – це неправильно і незалежно навіть до того, до якого б видання не відносились журналісти. Знову ж таки, якщо вони є ворожими до України, це вже має компетентне СБУ це вирішувати. Але ми ніколи не входимо в сутичку з пресою. Тому я вважаю це неправильно. Але трошки хочу поправити, що ті, хто були під судом Стерненка сьогодні, я особисто їх нікого не бачив на акціях проти Шарія. Спасибі вам, пане Сергію. Сергій Тамарін, голова Київського осередку партії Дякую. «Національний корпус», був із нами на зв'язку, як він зазначив, про те, що 12-ро, зокрема, з тих активістів, в яких він знає, було затримано. І зараз вони біля Печерського, якщо не помиляюсь, так, райвідділку поліції перебувають, де, власне, там активісти спочатку були затримані, і кілька із них вже відпустили. Ну і далі, до такої теми. Давай, Наталю, так. Напевно, переглянемо новини, зачитаємо нашим глядачам та розкажемо, що ж